Щаслива планета дитинства. Тут збуваються самі нездійснені мрії. Тут живе світла казка і гарні іграшки. Тут добрі вихователі-чарівники завжди підтримують і допоможуть. І коли необхідно, навіть витруть сльозки і поцілують. Тут живе щастя. Тане вечірніть близенько, ще шепоче тихоненько. Чий то спів неголосний, чий то спів неголосний. Чий то спів. Спати, спати. Закривайте очі, і Коля буде спати, і Машенька буде спати, і Анічка буде спати, і Дашуля спить. Сплять і бачать солодкі дитячі сни. А другою мамою для них стала Анжела Миколаївна, котра і голубить, і навчає, і весело з ними стрибає. Своє життя вона присвятила дітям. Без них вона себе не уявляє. Професія вихователя, за її словами, базується на тому, щоб кожен день нести дітям нові знання і позитивні враження. І робити все це з любов'ю і граючись. Адже саме так діти найкраще пізнають світ. Анжела Миколаївна вчить любити природу, доглядати за квітами, використовує в роботі диференційований підхід, котрий допомагає розвивати кожну дитину за її можливостями. Також працює над фізичним розвитком і вдосконаленням своїх вихованців, прищеплюючи з ранніх років любов до спорту. Діти полюбляють таку активну зарядку на свіжому повітрі. І чим би вони не займались, завжди поруч з ними улюблена вихователька, яка для них найкраща. Дашенька, як звати твою виховательку? Анжела Миколаївна. Скажи, будь ласка, а яка вона? Ласко. Добре. Добре. Ти її любиш? Да. Відчуваєш ти, що вона як друга мама любить вас? Да. Вона добра, хороша. І я побажаю ще радугу. Скажи, будь ласка, а чому вона тебе навчила? Слухатися. Так, а ще. Анжела Миколаївна, ви вже 32 роки віддаєте свою душу і серце своїм вихованцям. Скільки їх пройшло за цей час? І чи пам'ятаєте ви їх усіх? Так, дійсно, я працюю дуже вже давно. Закінчивши педагогічне училище Білгород-Дністровське, я прийшла в цей колектив і так і працюю. Моїм найстаршим випускникам вже 36 років. Всіх пам'ятаю, приходять до мене в гості. Ви мене будете розчулювати до сліз, навіть, тому що ми і вітають. Вони мене з днем народження, кого пам'ятаю я більше із випускників, привітаю я. А наймолодших вітаємо завжди з днем народження. Вони приїжджають з різних куточків нашої України, заходять. Дзвонять, да. Іноді пересилаю їм давнішні фотографії, їхні, коли вони були маленькі, вони дуже радіють, дякують мені за це, що я не забуваю, що є така пам'ять у мене. Я їх всіх люблю, пам'ятаю. Діти завжди і дорослі в мене, і батьки завжди дуже хороші. Завжди знаходимо порозуміння, і без них не можу вже. А чи приводять вони сюди своїх дітей? Ваші старші вихованці? Так, да, були у мене вихованці, які приводили своїх діточок. Та Дуднік Леся, наприклад, у мене була, сама ходила і дівчинку до мене водила. Да. Дуже приємно, да, спогади ці. Відчувається, що ви працюєте дуже натхненно. Коли з'явилася перша думка стати вихователем? В якому віці? Ну, стати вихователем я мріяла, наверное, з дитинства, бо я дуже обожнювала дітей, які в нашому дворі гуляли, завжди проводила з ними заняття і поступила в педагогічне училище. Чим для вас є ваша професія? Ну, мабуть, це моє життя, тому що я пару в мене було таких попиток вже йти на пенсію, думаю, піду вже, мабуть, а я за ними дуже сумую. Навіть вихідні дні для мене, я хочу на роботу, я хочу в садочок, я хочу з ними бігати, стрибати, насолоджуватися з ними спілкуванням з дітьми. Тому що я їх люблю. А як ваша сім'я? Немає ревнощів у ваших особистих дітей до дітей, яких ви виховуєте в садочку? Адже ви їм навіть, можливо, приділяєте деколи більше уваги, ніж своїм. Коли діти були маленькі, да, вони, мабуть, не відчували достатньо, мабуть, від мене уваги, чим дітки, які були в садочку. А зараз вони вже дорослі, у кожного своє життя, і всі мене розуміють уже, мабуть.
Я знаю, що всі перші дитячі здібності помічають саме тут, в дитячому садочку. І тут їх розвивають. А далі вони мають своє продовження. Що ви робите для цього? Ну, по-перше, це наші заняття, які ми проводимо, спостереження за дітьми. Бачимо, що вони вміють, на що вони здатні. І які в них є більш талановиті нахильності. І ми тут уже проводимо індивідуальну роботу з ними. Вказуємо батькам, кажемо, що от ваша дитина, віддайте її там, і там танцювальний кружок, або на аеробіку, бо вона дуже пластична, цим чи малює гарно, і разом з батьками, і ми, і так виявляємо ці здібності. Ви пам'ятаєте своїх вихованців по іменам? Як ви їх називаєте? Так, як називали в дитячому садочку? Ніжно і лагідно? Називаю Сергійко, так, як і в дитинстві називала. Хоч одна мама мені сказала, ну який вже він Олешка, Олеженька, він же Олег. Отак вона мені каже. А я все привикла їх по тому, як по дитинству називати. Тобто, скільки років не проходило, скільки їм не було років, вони завжди залишаються для вас дітьми? Да, вони завжди залишаються для мене тими Олешками, Настеньками, Леночками, Данечками, як були в дитинстві, в дитячому садочку. Анжела Миколаївна, дитячий садочок для вас – це друга домівка. Тут, де ви вже живете скільки років, тут, де ви даруєте дітям своє тепло, ніжність, ласку, вони вас називають другою мамою. Чим для вас є цей дитячий садочок, якому ви працюєте вже скільки років? Ну, дитячий садочок мій – це найкращий. Де б не було, в яких садочках як би не було, як не говорили, гарно, а в моєму садочку найкраще. Тут гарний колектив, тут всі розуміють один одного, всі прийдуть на допомогу. Можна звернутися за порадою, завжди тобі допоможуть і словом, і ділом. Ну, і наші діти, які змінюються, наша комсомольська, наша залізничників, як зараз, вони всі знають нас, хто тут працює зараз, і давно працюють. Всі поважають, всі вітаються, і це мій дім, на другий, бо ми тут проводимо багато часу. Так що я люблю свій садочок, він в мене найкращий. Анжела Миколаївна, оці маленькі ніжки, які ми бачили, що вони для вас? Ці маленькі ніжки не позначають завжди дитинство. Це і мої діти, і діти садочка, які теж стали моїми. Вони завжди пахнуть дитиною, дитинством, тими моментами гарним, які відбуваються в дитячому садочку. Бо дитячий садочок – це завжди країна радості, країна щедрості, мудрості і любові. Ми зустрічаємося з вами напередодні вашого професійного свята, Дня вихователя. Що б ви хотіли сказати всім своїм колегам? Я хотіла побажати і своїм колегам, і колегам всіх дитячих садочків, щоб вони були, перш за все, це здорові, щоб вони були радісні, щоб у них було більше добра в житті, позитиву, яскравих моментів і всього-всього найкращого, щоб наша робота приносила тільки радість всім-всім-всім. Ми вас теж вітаємо зі святом, здоров'я, щастя вам, благополуччя. І щоб ви ще дуже довго горіли отим вогнем щастя, який ви запалюєте інших дітей. І щоб ви оту материнську ніжність і ласку передавали ще багатьом-багатьом дітям. Всього вам самого найкращого, зі святом вас. Ми завітали до вашої перлинки і дійсно відчувається, що тут все незвичайно, неповторно, красиво. Щаслива країна дитинства. Що ви можете сказати про свій садочок? Можу сказати, що в дитячому садочку працюють люди, які дійсно люблять дітей. Адже від їх посмішки, від їх погляду, від їх турботи про дітей залежить не тільки той день, що дитина прожила, а й подальше її життя. І тому всі мої колеги прикладають дуже багато сил, зусиль, терпіння, вкладають свою любов для того, щоб наші дітки були щасливими і здоровими. Тому хочу сказати, що цей день, який ми всі маємо святкувати, день дошкілля, хочеться привітати всіх колег, побажати наснаги, побажати здоров'я і побажати, щоб ми на роботу йшли з радістю і йшли додому з такою самою радістю, що день прожит не зря, не даремно, що ми щось вклали в наших діток. А ти знаєш, що незабаром буде День вихователя, свято твоєї виховательки. Що б ти їй хотіла побажати? Здоров'я, щастя. Вітаємо! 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 Зі святом вас, любі вихователі! Низький уклін за невтомну працю. Адже бути вихователем – це справжнє мистецтво,
обране за покликом серця, наполеглива, чесна, натхненна праця, що збагачує світ мудрістю, знаннями, милосердям, людяністю.